Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про те, як підійти до розробки коду і, зокрема, фронтенду, щоб зменшити ризик провалу проєкту. Я вже деякі речі розповідав, можливо, якісь в себе. До речі, давайте почнемо з цього, я трішечки про себе. В IT я вже досить давно, 20 років, починав колись з інформаційної безпеки, потім перейшов в розробку, потім будував багато років свій бізнес, аутсорс-компанію, добудував там до 150 людей, зробив багато проєктів для різних клієнтів, включаючи там великі різні там фармакомпанії, Daimler, сумарно 80 проєктів, 5 компаній зі списку Fortune 500. Три останні роки працюю в Google, в команді Google Cloud Serverless Cloud Run. І не так давно запустив YouTube-канал «Віктор Турський про програмування». Цікаво, хто чув про цей канал. От. Досить багато людей, хто не чув, можете зайти подивитися, підписатися зараз або після доповіді. Я там викладаю якраз речі, про які я розповідав до цього на конференції, або які планую розповісти. Але сьогодні будуть речі, які були в деяких доповідях, будуть речі, які були в одній доповіді, і будуть речі, які я ніде не згадував, ні на каналі, ні на жодній іншій конференції. І почнемо ми спочатку так концептуально, потім перейдемо більш до таких процесно-організаційних ідей, і в кінці в мене навіть в цій доповіді будуть приклади коду. І, власне, перше питання. Чи взагалі якісний софт варти того, щоб його робити якісним? Якби. Тобто, якщо ми говоримо про якість, от сьогодні ми будемо говорити про якість, є два типи якості. Перша якість, яка видна нашим користувачам, це те, як працює продукт. Є внутрішня якість. І сьогодні я говорю виключно про внутрішню якість, про те, як структурований код, наскільки він якісно написаний для розробників. І перше таке питання, чи взагалі варто в це вкладатися, чи є якийсь в цьому сенс. Чи можна просто от фігачити, і як проблема виникла, виправляємо, проблема виникла, виправляємо. І взагалі таке питання, чи потрібна якась архітектура на фронтенді. Бо я чув різні думки, хто вважає, що фронтенду потрібна архітектура, чи треба мати архітектурні скіли, щоб бути фронтендщиком. А хто вважає, що не треба мати... Одна людина. Взагалі, вам скажу так, в Гуглі насправді нема такої позиції архітектор. І треба мати навички проєктування, але не обов'язково бути архітектором, не обов'язково мати на проєкті архітектора. І проєктування – це невід'ємна частина, в принципі, розробки будь-якого коду. Але часто ми чуємо таку штуку, що от вибираємо або якісно, або дешево. І, або у нас є ще такий трикутничок, можливо, бачили – якісно, дешево, швидко. І не можна всі три мати, можна мати тільки два з цих трьох. І хто взагалі от бачив таке от порівняння, якість чи ціна? Я думаю, всі бачили, так? Да? Одна людина, дві всі. А хто вважає по-інакшому, що це неправильно? Є одна людина, яка вважає неправильно, але насправді це залежить від домену. Якщо ми кажемо про розробку програмного забезпечення, то тут дивна ситуація, тому що часто неякісно це не обов'язково дешево. Тобто неякісно може бути дорого, а в довгостроковій перспективі дуже дорого. Тому якщо ми робимо якісно, то воно часто виходить дешевше. І мені дуже подобається така цитата, що якщо ви думаєте, що гарна архітектура – це дорого, спробуйте погану архітектуру. І найбільш популярність, це, до речі, класна є стаття, називається «Великий ком бруду». І в цій статті класно автори показують найбільш популярну сьогодні архітектуру, яка виглядає так, яка працює, і чому таке от виникає. Але тепер виникає, звісно, питання. Якщо ми кажемо, що є сенс вкладатися в якість, то з якого моменту у ці інвестиції стають виправдані? З якого моменту, з якої довжини має бути проєкт, щоб інвестиція в якість себе виправдала? І це може бути рік, 10 років, 5 років. Але мені сподобалась гарна стаття на цю тему, є у Фаулера. І він розглядає швидкість. Тобто у нас є графік, на якому ми бачимо криву, яка показує загальну кількість фіч в проєкті. І з часом кількість фіч починає зростати повільніше. Тобто нову і нову фічу стає додавати довше. І
Спочатку це швидко, потім помало, і це виникає з-за того, що низька внутрішня якість. Якщо висока внутрішня якість, то ми спочатку трішечки повільніше, а потім, в принципі, фічі додаємо з такою ж самою швидкістю, як на початку. І тепер питання, да, от, де знаходиться ця межа, коли ми маємо вкладатися в якість. І, ну, принаймні, з дослідження Фаулера можна побачити, що ця межа знаходиться, коли у нас проєкт триває тижні. Навіть не місяці, а тижні. Тобто, якщо у нас проєкт триває там, не 2-3-5 днів чи тиждень, а вже тижні, тоді вже є сенс вкладатися в якість. І якщо ми говоримо про архітектуру, звісно, нам треба будувати архітектуру, приймати архітектурні рішення. І як до цього підійти? Да? Тобто, от яке найкраще архітектурне рішення? І мені дуже подобається в цьому контексті ідея Роберта Мартіна, який каже, що найкраще архітектурне рішення – це те, яке не було прийнято. Звучить, да, якась така бред, да? І от є фраза, цитата від Роберта Мартіна, і класна доповідь навіть його на Ютубі, я от залишив посилання в слайді. І Роберт Мартін каже, що робота архітектора – це не робити рішення, не приймати рішення, а відкладати рішення настільки, наскільки це можливо. І гарна архітектура максимізує кількість неприйнятих рішень. І в чому логіка? Да? Звучить якось абсурдно. І в чому логіка цього твердження? Ідея така, що наша архітектура часто, тобто майже завжди, залежить від наших знань предметної області. Чим ми краще знаємо предметну область, тим краще ми спроєктуємо наш код. І те, що ми, наприклад, там у нас, наприклад, React чи Angular, і у нас є якісь базові примітиви, компоненти, сервіси в Angular, чи там Store, розумні компоненти, там тупі компоненти в React, якийсь Redux, це просто базові примітиви, з яких ми маємо ще побудувати більш високорівневі абстракції. І це не є достатнім. Тобто для того, щоб побудувати все добре, нам треба розбиратись в предметній області. Але на початку проєкту практично ми ніколи не маємо достатньо знань в предметній області. Тобто навіть можна сказати по-інакшому, чим далі, тим більше ми маємо інформації про предметну область для того, щоб прийняти краще архітектурне рішення, а архітектурне рішення – це те рішення, яке складно змінити. Відповідно, чим пізніше ми можемо прийняти рішення, тим воно буде якісніше, бо ми будемо краще розбиратися в домені. І в зв'язку з цим ми маємо, але нам все одно доведеться приймати якісь рішення, да? Тобто навіть на початку. І нам треба будувати код, який якби побудований таким чином, що він не блокує якісь шляхи розвитку проєкту в майбутньому. І питання, як можна робити кращі архітектурні рішення. В цілому, то, що я вже сказав, що все, що ми робимо, ми вирішуємо бізнес або продуктові проблеми. Тобто наші проблеми, які от ми вирішуємо технічно, вони знаходяться в продуктовому домені зазвичай. А продуктовий домен – це, по суті, бізнес-домен. І ми просто шукаємо технічне рішення для бізнес-проблем, і якщо ми не розуміємо продукт, якщо ми не розуміємо, яку проблему продукт вирішує для користувачів, ми не можемо запропонувати гарне технічне рішення. А якщо ми розуміємо, ми можемо часто запропонувати не одне рішення, а декілька, і вибрати більш оптимальне. Тому що коли до вас приходять з якимось там ідеєю, продакт, з дизайном, чи ще з якоюсь ідеєю, як користувач може користуватися системою, це не обов'язково завжди самий правильний шлях. Також, якщо вам пропонують технічну реалізацію, щось треба зробити, це не завжди те, що треба. Але ви не можете якось оцінити це, поки не розумієте реальну проблему, яка за цим стоїть. І чому важливо розуміти продуктовий домен, взагалі предметну область? Крім того, що це джерело вимог, як я вже згадав, і це, коли ви розумієте продукт, це значно полегшує вам комунікацію з усіма іншими стейкхолдерами, там, з продакт-менеджерами, продакт-овнерами, з керівництвом, з усіма. Да? Тобто ви краще комунікуєте, і вам краще потім смоделювати оці от концепції бізнесу легше в вашому коді. Крім того, це ще впливає на психологічний комфорт розробників. Я коли прийшов в розробку, я думав, от всі розробники хочуть писати бекенд, це от найкраща штука, потім виявилось ні. Потім я думав, що всі розробники хочуть писати
якісь складні штуки, там такі супер-челенджинг, де непрості задачі. І виявилось, що ні, що багато розробників хочуть писати, наприклад, там інтернет-магазини, там B2B-портали чи ще щось. Але по суті це не про те, що вони хочуть писати магазини, вони хочуть писати те, що вони розуміють. І коли розробник знає продукт, який він пише, він його розуміє, як інтернет-магазином користуються, тому що він сам є користувачем інших інтернет-магазинів. І йому комфортно писати. Але в якийсь момент приходить замовник і каже, давайте реалізуємо там модуль логістики, і відразу всім стає некомфортно. Тому що логістика – це, наприклад, те, що там сховано від користувача зазвичай. Він не бачить зовні, як це працює. Але якщо розробник з цим розібрався, йому відразу стає комфортніше. Тому дуже раджу розбиратися в цих в продуктовому домені, можливо, якщо ви там менеджер, організовувати якісь бізнес-тренінги, не бізнес, а тренінги по оцій предметній області. Коли ми писали бухгалтерську систему, у нас взагалі кожен спринт була там лекція по бухгалтерії, і це нам дозволило, мені здається, що без цього ми б ніколи не написали бухгалтерську систему, але з цим нам дозволило побудувати правильні абстракції в коді. І рухаючись далі, взагалі, я помітив, що дуже багато розробників, вони мають якесь рішення, прибігають з рішенням і відштовхуються від рішення, а не від проблеми. І колись в мене знайомий, він був Head of Data Science в Uber в Каліфорнії, але він сам з України, приїжджав в Україну, це ми з ним пили пиво і обговорювали, як правильно там якісь проблеми бізнесу вирішувати. І він каже, дивись, в мене є спосіб, який я тобі пораджу, який от покращить твої рішення. І я от хочу цим способом поділитися, він дуже простий. Перше, ви ідентифікуєте проблему. Тобто, якщо у вас є рішення, не думайте про рішення. Спочатку подумайте, яку проблему це рішення вирішує. А потім подумайте над альтернативними рішеннями. Подумайте про цю проблему, по-перше, чи це важлива проблема. Можливо, це не та проблема, яку варто в принципі вирішувати. Але якщо це важлива проблема, і ви її ідентифікуєте як важливу проблему, тоді подумайте над декількома рішеннями. І декілька – це може бути просто ще плюс одне рішення. Тому що багато хто боїться, так, зараз мені треба всі рішення проаналізувати. Не треба всі рішення. Якщо ви просто додасте друге рішення до існуючої проблеми, ваша ефективність того, що ви робите, якби якість прийнятих рішень значно зросте. Так само і тут. Тобто в розробці завжди там буває, розробники прибігають, давайте там мікрофронтенди, чи там веб-сокети сюди прикрутимо, чи ще щось. Завжди треба повернутися до проблеми, зрозуміти, чи це проблема, не проблема, хоча б декілька рішень, і потім вибирати. І цей принцип працює усюди. От. І, як я вже сказав, що у нас є перше, це краще розуміти домен, друге, розуміти технології, це важливо. Для фронтенщиків це, в принципі, так само важливо, як для бекенщиків, і у мене є класний приклад з життя. Хто пише на React Native, наприклад? Хто пише, хто чув? Хто знає, як працює приблизно React Native? О, ну, добре. І от я співбесідував кандидата. Тобто React Native – це такий React для мобільної розробки. Ви пишете на JavaScript, і потім у вас виходить нативний UI. Не JavaScript-овий, не HTML, а прям нативні візуальні компоненти. Але там є свої обмеження, тому що все ж таки це JavaScript, який посилає команди через певний бріч компонентам, які от нативним компонентам. І дехто думає, що там всередині відбувається компіляція, але цього не відбувається. Також це викликає певні обмеження, тому що наш JavaScript сильно повільніший, ніж нативний код. І коли ви це знаєте, ви відразу розумієте обмеження. Наприклад, ми робили проєкт, який реалізовував end-to-end шифрування, і треба було генерувати ключі, і було зрозуміло, що це нормально не взлітає, тому що згенерувати ключі там в JavaScript, який ще на iOS працював без JIT-а в React Native, це там 5 хвилин, і користувач не готовий чекати 5 хвилин після того, як нажав ОК. Але там ми знайшли своє рішення, запустили, використали iframe, WebView з iframe-ом. Ні, просто WebView як веб-воркер, по суті. І там JavaScript вже з JIT-ом, і у нас там в десяток разів все швидше відпрацьовувало. І просто ідея в чому тут? Що якщо ви не розумієте технології, то ви не можете приймати
Ви не можете обирати технології. І у вас є два способи, коли ви бачите якусь технологію. Піти почитати маркетингові матеріали, або піти почитати технічні матеріали, розібратися, як вона працює всередині. І тоді ви зрозумієте властивості цієї технології. А розуміти властивості треба для того, щоб прийняти правильне рішення, чи використовувати її, чи не використовувати. Тому важливо розбиратися в технології. Це дуже корисно в багатьох аспектах. І не тільки на фронтенді, і не тільки на бекенді, скажімо так. Далі. Я все хотів Бабічу задати питання. Так і не задав, але там прозвучала від Сергія класна думка, що не треба робити те, що нам зараз не потрібно, тобто те, що не вирішує ніякої проблеми. І з одного боку це гарна відповідь, але як по мені це не повно, тому що треба завжди очікувати, що завтра з'явиться нова вимога. І я не так давно там в Гуглі спілкувався зі своїми розробниками, от ми зробили таку типу сесію, обговорювали Agile, в принципі, і Agile Manifest. І було таке твердження, та ну навіщо цей Agile Manifest, якщо в Agile Manifest і так написані настільки очевидні речі, які і так всі знають і всі розуміють. І я кажу, дивіться, є один з принципів, от я його прямо тут цитую, що ми маємо вітати зміни в вимогах навіть на пізніх стадіях розробки. І всі таки задумались, тому що багато розробників цього не люблять. Тобто багато розробників, коли ми там пишемо проєкт, вже закінчуємо, приходить продакт, кажемо все переписати, що там треба не те, що переписати, він каже, все, ми вирішимо іншу проблему, це погано. Але якщо ми навіть глянемо на принципи Agile, це те, що ми маємо вітати. Це тому, що в якийсь момент продакт так само почав розуміти кращу проблему, яку він вирішує, і відповідно ми маємо бути до цього готові. І як бути до цього готовим? Перше, треба очікувати цих змін. І найнеправильніший спосіб бути готовими – це намагатися написати код, який вміє все, який суперуніверсальний. Тому що якщо ви напишете суперуніверсальний код, в мене таке на практиці навіть було в якомусь там 2007 році, в Mail.ua ми написали там систему, яка вміла все, але коли прийшла вимога від продакта, то виявилося, за те, що ця система так спроєктована, щоб вміти все, в неї не можна додати ту штуку, яка насправді була потрібна. І довелося то все просто викинути і переписати набагато простіше. Але, ну, тобто, ви маєте думати про те, що має бути з продуктом в майбутньому. І питання взагалі, чи ми можемо якось передбачувати майбутнє. І одним з гарних способів, теж, який я бачу, що працює, це говорити з продакт-менеджерами. Тобто, розробники, які спілкуються з продакт-менеджерами, вони краще розуміють, що, можливо, станеться з продуктом, тому що продакт-менеджери, вони живуть в майбутньому. Ви робите задачі, про які вони думали вчора. А сьогодні вони думають про задачі, які будуть у вас завтра. І краще вам про це знати, тому що ви зможете краще спроєктувати ваш код, якщо будете про це знати, чого очікувати. І це така, от, можна сказати, базові вимоги, ви маєте все це розуміти, і, припустимо, ви все це розумієте, у вас є вимоги, ви готові запустити продукт, і я от хочу поділитися прикладом з життя і ще одним підходом, який в мене спрацював не один раз і в Гуглі, і в WebLab до цього. Це на екрані зараз був продукт для Мерседеса, такий маркетплейс, між коли можна було орендувати собі місце в гоночній команді, скажімо так. І це досить така складна система, в якій ми бачимо, є там запити, є афіра, є машини, є галерея, є в афірах можна якесь мати обговорення, чат і так далі. Тобто досить багато якихось функцій і такий досить складний проєкт, який треба було запустити максимально швидко. І стандартний підхід, який тут ми насправді з цього почали, який от менеджери, що намагаються робити менеджери? От коли вони отримують задачу це заделіверити, вони намагаються зробити наступне. Вони намагаються розбити цей проєкт. Ну, перше, вони намагаються додати більше людей в команду. Додаємо більше людей в команду і думаємо, що ми зробимо швидше. Добре, у нас є більше людей, але тепер треба якось розпаралелити роботу. Наступне, що вони намагаються зробити, це розбити цей проєкт
на якісь шматочки на сторінки. Там один розробник робить там афіра, другий розробник робить галерею, там третій розробник робить сторінку з запитами по аферам, четвертий робить там чат, чи сторінки, чи компоненти. Оце все ділиться, і менеджер думає, що це спрацює. І на практиці, хто зустрічався з таким підходом? Да-да-да. От. І всі думають, що це спрацює, і це, скажімо, важливо це робити, але цього недостатньо. Тому що коли ви почнете над цим всім працювати, то виявиться, що один розробник верстає сторінку просто от без компонентів, просто верстає. Другий робить якісь компоненти. Потім виявляється, що ці компоненти якось між собою, чи сторінки треба поєднати в кінці. Потім виявляється, можна зробити спільні компоненти. Тоді одні починають чекати інших, тому що виникає ця точка синхронізації. Тому що, окей, у нас є офер, там є віджит для оферу, там давайте хтось його напише, почекаємо і так далі. І одне впирається в інше, і крім того, коли ми в кінці вже починаємо все, всі ці компоненти готові, ми починаємо їх склеювати, вони нормально не склеюються. І ми якісь, наприклад, в юзерських сценаріях ми щось пропустили. От в нашому випадку це було, от юзер, окей, робить реквест, от в кінці там отримує офер, а далі що? Що далі? Невідомо. Чи там якісь були проблеми з реєстрацією? Просто тому, що до кінця воно не було продумано, і не завжди це можна продумати. І ми можемо почати, давайте, типу, почнемо, спочатку все спроєктуємо, а потім почнемо писати. І це теж не завжди добре працює, тому що можна супер довго бути в цьому проєктуванні, витратити багато часу, і не факт, що воно в кінці теж склеїться. І що в мене працювало, це підхід, коли ми спочатку намагаємося все зібрати. Так, ми робимо це от проєктування, але ми в першу чергу, наша задача не отримати фінальні компоненти, які ми зберемо, а спочатку зібрати, а потім реалізувати компонент. Тобто ми маємо створити абстракції, там один віджит, другий, третій, п'ятий, от прямо написати це в сторінку, в коді, помістити. Воно має виглядати красиво. Ми маємо все з'єднати, і воно має запрацювати. Тобто у вас, наприклад, може бути замість діаграми красивий, у вас може бути просто зона на сторінці, на якій просто ви робите JSON-дамп, структуру, яку ви хочете показати в діаграмі. Але у вас зато буде якийсь компонент, якась абстракція, яка приймає ці дані. Тобто ви починаєте думати, як дані по всьому проєкту будуть ходити, і зв'язуєте їх. Крім того, у вас є якийсь інпут і є якийсь аутпут. Наприклад, в діаграмі ви знаєте, що хтось може клікнути на якийсь елемент, і вам треба, і він вибирається, і інша частина системи має про це знати. Ви теж це проєктуєте, але у вас просто текст, у вас от, якби максимально-максимально примітивна сторінка. Це дуже схоже на підхід, як намалювати картину. Ви не починаєте малювати, не кажете там одній людині, так, ти малюєш там ногу, ти малюєш голову, ти малюєш ще щось, і потім вони все малюють максимально детально, а потім дивляться на цю картину, а там голова там, нога там, рука там, і якось воно, ну, можна, да-да, домалювати, там, одна рука довше, друга коротше, і воно не дуже працює. Тому бажано почати все зібрати і потім додавати деталі. І в такому випадку ви з самого початку побачите, що те, що ви проєктували, насправді ви не допроєктували. Тому що тільки реальна от робота, коли ви запускаєте щось, ви бачите, що воно працює чи не працює. І коли ви почнете склеювати ці компоненти, ви побачите, що щось треба змінювати в абстракціях, і почнете це міняти, і це буде краще це зробити на початку, ніж в кінці. Крім того, ви отримаєте робочу функціональність від початку до кінця, і продукти зможуть це пощолкати, і ви отримаєте фідбек про це раніше. Далі, наприклад, є офіра, і вам треба інтерфейс, який дозволить там створити офір. От хтось, взагалі, він такий просто, от практично квадратики, дозволяє створити офір, зато ви потім цей офір, людина, яка реалізовує список офірів, вона може вже опиратися на реальні дані. Тому що дизайнери часто малюють одне, але коли ви реальні дані в систему додаєте, воно виглядає по-інакшому. Наступне, ви можете значно раніше синтегруватися з бекендом. Практично відразу, тому що ви ці дані будете тягнути з бекенду, і бекендчики зможуть значно раніше все це
модифікувати власний API, перевірити, що воно працює, як треба, і вирішує ті проблеми, які треба. І якщо ви в кінці не матимете часу на те, щоб розробити весь проєкт, то ви все ж таки пожертвуєте не тим, що у вас будуть нез'єднані компоненти, а тим, що компоненти якісь не до кінця пропрацьовані. І я от зробив приклад на котиках, щоб було зрозуміло. Тобто ми якби малюємо котика, починаємо от з таких от максимально простого, потім деталізуємо, і в найгіршому випадку ми якби залишимося в ситуації, коли у нас ми деліверимо котика посередині. А якщо порівняти два підходи, то виходить так. Ми можемо деліверити котика у того, що зліва, або максимально пропрацьованого, але котика такого, що справа. І насправді це не те, що хочуть наші користувачі. І тут питання, чи це нам допоможе. Да? Тобто, да, ми можемо тепер перекрити цей ризик, якщо ми не встигаємо, ми все ж таки все одно отримуємо робочий продукт. Але це теж не гарантує того, що ми все встигнемо зробити, і нам треба пріоритизувати. І, наприклад, в Гуглі стандартний підхід до пріоритизації – це от P0, P1, P2. P0 – це те, що без чого ми не можемо релізнутися. P1 – це те, що б дуже б хотілося. P2 – це на що залишиться, якщо залишиться час, ми це зробимо. І коли ви приходите до продукта, продукт каже – все важливо. Все важливо. Тобто і це головний пріоритет, і це, і все важливо. Часом допомагає таке питання, я питаю, якщо ми це не встигнемо, ми відміняємо реліз? Він такий, ну ні, ну тоді значить це не P0, це вже P1. А якщо це не встигнемо, відміняємо реліз? Ну якщо це, то відміняємо, ну значить це P0. І от треба от витягувати цю інформацію, і якщо подивитися якби в контексті котика, то може виглядати так. Весь котик – це всі задачі P0, P1, P2. Якщо хвостик у нас це P2 вино, да, по другій картинці. І P0, P1 – це те, що ми б хотіли б запустити. Але навіть на самий крайній випадок, ну, ми маємо хоча б голову показати там цього котика, але зробити котика без голови – не варіант. Далі. Абстракції. Цікава штука з абстракціями. Інженери – це не тільки там, навіть в Гуглі з цим є проблема, чим менше досвіду у людей, тим у інженера, тим менше у нього навичок в проєктуванні, і навчитися нормально проєктувати вимагає часу. Тому бажано починати проєктувати з самого-самого початку. Тобто в Гуглі, наприклад, всі проєктують свою задачу від початку до кінця, починаючи від джунів. Тобто джун отримує задачу, все одно проєктує її, пише дизайн-док, отримує фідбек від команди і так далі. І в цей от навичку проєктування, навички треба прокачувати. І відносно абстракцій, що важливо? Важливо, щоб вони були прості, щоб ви коли накидали оце в код, ви подивились на цей код, і вам стало зрозуміло, що він працює. Це такий гарний механізм підвищити якість коду. Тому що, якщо, наприклад, ми говоримо про тести, ніби це такий от, типу, можна написати код, написати тести і гарантує, що це працює. Насправді, тести – це просто статистичне підтвердження роботи певної частини функціональності, але не всієї. Це просто така невеличка підвиборка чи виборка з усієї совокупності. І ми думаємо, що вся совокупність вічей працює, і ми можемо отримати там або червоне, або зелене. Але з таким кодом дуже тяжко працювати. Тобто наші абстракції мають бути такі, щоб ми могли в голову собі їх помістити. Коли ми бачимо код, ми маємо його зрозуміти. Крім того, важливо, коли ми виділяємо нові абстракції і пишемо новий код, ми маємо розуміти, куди цей код потрапить. Наприклад, ми пишемо, не знаю, валідацію. От валідацію чогось. Ми маємо чітко розуміти, що у нас є десь місце в коді, де ми маємо, куди ми маємо помістити цю валідацію. Якщо немає цього місця, ми маємо подумати, де воно має бути, щоб і воно має бути системно, цілісно по всьому проєкту. Також є така штука, як coupling and cohesion. Це взагалі можна зробити на це окрему лекцію. І це прямо от краєугольний камінь такий проєктування. Але що я помітив? Що розробники
бояться створювати нові абстракції. Особливо в тих, у кого небагато досвіду. Що роблять розробники? Вони або додають код в існуючі файли, або копіюють файли і роблять файли по такому ж самому формату. І ніколи, не то, що ніколи, дуже часто вони, їм некомфортно додати якусь абстракцію, яка не існувала до цього в коді. У мене є декілька історій на цю тему. Перша історія, наприклад, у нас була, був проєкт, і у нас в проєкті є Test Factory клас, який дозволяє створити тестове середовище, там додати юзерів, додати якісь, ну, в залежності від проєкту. Тобто насетапити от базу. І треба було додати, і ми використовували чай як бібліотеку для асертів. І треба було додати новий асерт для перевірки дати. У нас там якась дата була в самому форматі, і треба було додати цей кастомний асерт. І розробник такий дивиться, файла нема, куди додати асерт. То нема. Він такий, ну добре, додам в цей в Test Factory. Тому що Test Factory усюди доступне, він може писати test.assertDate, і йому все окей в коді. Але це якраз приклад того, як робити не треба, тому що треба було просто виділити, створити нову абстракцію, модуль, в який хай помістити один метод, але це треба було зробити. Інший приклад теж життя про... Ми писали такий PowerPoint для фармацевтичних компаній, і я написав такий proof of concept, де ви могли накидати різні фігури, там прямокутник, коло, ще щось, там їх покрутити, там, ну, на реакті. Тобто такий слайд, з яким можна було працювати і зробити якусь нескладну презентацію. Я от написав цей proof of concept, який в мене зайняв там 100 строчок коду, чи скільки там для роботи зі слайдом, різні ці віджити, які можна було накидати. І потім я показав команді, віддав, вони кажуть, о, ну нормально, тобто, в принципі, ми можемо це реалізувати, тому що proof of concept працює. І я приходжу через півроку на цей проєкт подивитися, а там цей файлік став 5000 строк коду, все отаке. І не те, що я прийшов туди, мене покликали розробники, які кажуть, блін, ми не можемо вже з цим працювати. Я приходжу, кажу, а чого у вас так? Ну ти ж так зробив, ти ж зробив цей файл, таку структуру. Ну, я думаю, ну тоді ж були якби інші реалії, це був proof of concept. Якщо ви бачите, що у вас з'являється там більш складної поведінки, вносите в нові абстракції. І часто розробникам просто некомфортно от робити, додавати ці абстракції. Так само в React, коли ви пишете, чи в Angular, у вас там є сервіси, компоненти, а додати якийсь контролер, ну у нас же ж нема ніде по проєкту контролерів, чи менеджера, чогось там. Навіщо нам? Ну, і от люди навіть не знають, куди. Вони такі... У мене була така навіть дискусія з друзями, ми такі, от у нас є якась функціональність, куди її впихнуть? Сюди вона не влазить, сюди не влазить. Ми її сюди пихаємо, але виходить якесь незрозуміло що. Я кажу, ну зробіть нову абстракцію. Да, так можна? Ну можна чи ні? От. І наступна ще така штука – це білдери. Зараз я більш детально пройдусь, у нас, в принципі, залишилось ще трошечки часу на це. Наприклад, у вас є якийсь грід, там, грід з якимось конфігом, і він досить такий low-level конфіг, де ви додаєте багато-багато всього в нього, і це якась бібліотека з NPM, ви її використовуєте, і потім оцей от грід, ну, у вас там на одній, другій, третій, п'ятій сторінці, і оцей конфіг під кожну сторінку ви описуєте в термінах у цього гріда, тобто використовуєте його синтаксис. Замість того, щоб створити якусь абстракцію, обгортку навколо цього гріда, який дозволить вам описати конфіг більш високорівнево для гріда і якусь поведінку помістити в якийсь білдер, наприклад, у вас з бекенда повертаються помилки, і вони у вас обробляються весь час однаково, ви знаєте, як вони обробляються. Ви можете зробити оцей білдер, оцю додаткову абстракцію поверх всього цього і значно-значно спростити потім ініціалізацію гріда. І от я б хотів би взагалі пройтись по концепції оцих білдерів, тому що не так давно я використовував їх в одному проєкті, і вони мені дуже-дуже-дуже допомогли. І концепція чимось схожа
на те, як в іграх, коли ви розробляєте ігру, ви можете написати рушій і можете потім написати редактор рівнів. І у вас редактор рівнів окремо, він серіалізує рівень в якусь там структуру, і рушій окремо. І білдери – це схожа історія. І так, у нас є універсальні там, інструменти там, для гридів, адмінки. У вас може бути в компанії якийсь інструмент, який ви використовуєте на всіх проєктах і для побудови адмінок. І вважаєте, що, ну добре, що це його складно розробити, він у вас є, ви маєте його використовувати. Якщо ви його не використовуєте, ви пишете чисто кастомний код. І тепер виникає питання, чи є сенс, наприклад, робити якийсь там фреймворк для адмінок чи фреймворк для UI всередині якогось невеличкого проєкту. І насправді сенс в цьому є, і ці білдери, по суті, це і є цей фреймворк. І я б хотів от показати на прикладі, що часто я використовую, це form builder, dialog builder, grid builder, page builder. Тобто, наприклад, якщо вам треба зробити якусь форму, ви можете зробити wrapper навколо існуючого інструменту, але вибрати для себе таку схему, яка працює для вас. Крім того, вам її буде легко модифікувати, тому що вона використовується тільки в одному проєкті. І ви будете додавати тільки те, що туди, тільки те, що вам треба. І вона буде максимально проста. От, наприклад, ви можете там сказати, що у вас є API, два методи завантажити дані, зберегти, у вас є в формі якісь інпути, і потім ви можете зробити, наприклад, user edit form, якийсь компонент, який рендериться, підвантажує інформацію по юзеру, от таким чином. А можете навіть зробити ще хитріше, ви можете зробити dialog builder, який буде приймати схему у цієї форми і будувати вам діалог. І, по суті, у вас буде такий декларативний опис інтерфейсу. І як тільки ви в одному місці щось поміняєте, там тип діалога поміняєте, як він там виглядає, у вас усюди поміняється, тому що у вас, в принципі, є оці абстракції. Крім того, як я вже сказав, можна зробити grid builder. І в даному прикладі ми бачимо ці колоночки описані, і тут у нас є два поля – ID і name. Да, от це список користувачів, є ім'я користувача і є ID-шник користувача. І у нас є тип ID. І оскільки цей тип ID специфічний для нашого проєкту, то ми можемо його специфічним чином конвертувати в набор низькорівневих параметрів для грида, які ми використовуємо. Там певна ширина, можливо, це завжди лінка клікабельна. Тобто в залежності від того, який у вас підхід на проєкті до UX. І, наприклад, так само може бути ім'я, це може бути там URL завжди. І от ви можете там додати type URL, ви можете додавати він навіть більш високорівневі типи. Але що тут цікаво ще, наприклад, в кожному рядочку може бути якась дія, яку можна зробити в цьому гріді. І ви теж можете собі вигадати якусь схему, описувати максимально просто ці дії, які можна робити з рядочком. Наприклад, тут у нас є просто два екшена. Ми бачимо, що у нас є поле icon, це іконка. Є цікаво confirm true. Це, наприклад, ми знаємо, що у нас завжди на певній операції має бути в певному вигляду confirmation. І це може бути взагалі за межами гріда якась додаткова бібліотека, яку ви використовуєте. Але в builder це все разом з'єднає, і ви кажете confirm true, це значить, на цей екшен завжди є там confirmation. Також попередній діалог, який от ми створили цим білдером, ми використовуємо тут при редагуванні. У нас є якийсь dialog service, ми кажемо open, передаємо всю інформацію, і воно працює. І цей діалог можна викликати в різних місцях. Окрім того, цей діалог в перспективі може бути побудований, бути повністю кастомний. Тобто сьогодні ми будуємо з білдером, завтра без білдера, але оскільки у нас така більш-менш універсальна абстракція, все окей, у нас все цілісно виходить. І ми можемо навіть піти далі і зробити білдер для всієї сторінки, де ми передамо layout, якийсь, наприклад, props, selectors, selected users, це значить, що у нас, скоріш за все, в layout є десь менюшка, і нам треба якийсь пункт меню, щоб був вибраний. Ми можемо передати тут схему гріда, або можемо навіть не передати схему гріда, ми можемо передати сам інстанс, ну, інстанс білдера, наприклад. Тобто в залежності від того, як ми захочемо, можемо по-різному проєктувати, і можемо
цей API постійно змінювати. Це дуже швидко, тому що все одно нам треба цей код написати, нам треба все одно зробити всі ці сторінки. І якщо ми трішечки прикладемо зусиль для того, щоб попрацювати з абстракціями, то нам буде простіше. І потім нам також буде це все значно легше рефакторити, тому що рефакторинг майже завжди це або оновлення абстракцій, або оновлення імплементації. І якщо ми згадаємо доповідь Сергія Бабіча, то весь рефакторинг там звівся до рефакторингу абстракцій, а імплементація залишилась стара. Якщо ми з самого початку робимо більш-менш такі прості використання абстракцій, то буде все окей. Крім того, відносно абстракції, ще скажу наступне, що дивлюсь тут 0-0-0-0. Крім того, в плані абстракції, коли ви пишете код, який такий, щоб було легко підтримувати, це треба писати такий код, який легко змінювати, ну, тобто, який легко розуміти в тому числі. Так, в принципі, в мене є ще пару слайдів, але я не впевнений, що є час. Що, йдемо далі? Останнє, що, мабуть, скажу, про технічний борг. Хтось вважає, що технічний борг – це погано, хтось не вважає, що це погано. Але мені дуже сподобалось, і є різні підходи до розуміння технічного боргу. Хтось каже, що буває технічний борг, коли ми просто щось намагалися зробити швидше, і в нас вийшло не так якісно, як хотілося б, і нам треба потім його якби заплатити з відсотками. Часом буває, технічний борг перетворюється в таке в технічне забруднення, це коли у нас по всьому проєкту з кожним спринтом стає все гірше і гірше, гірше, але в одному місці нема конкретної точки, де ми можемо це виправити. Але мені дуже ще сподобалась штука, що технічний борг не завжди погано, тому що це як готування їжі. Коли ви готуєте на кухні щось, ви не можете приготувати, не вимазавши посуд. І в кінці вам треба цей посуд помити. Тому, якщо вам кажуть, що ось, там, ви написали так, але воно мало бути написано з самого початку дуже добре, не обов'язково, тобто, але ви маєте знати, що ви маєте цей посуд помити і закладати в цей план. Тобто ви спочатку пишете, намагаєтеся зробити, щоб воно запрацювало, і потім за декілька ітерацій покращуєте, потім вичищаєте, видаляєте зайве і приводите все до ладу. Тому це якби як помити посуд після себе. Ну і власне все, я думаю. Дякую. Тут є питаннячко. Дуже дякую за доповідь, було дуже цікаво. В мене чуть таке питання на рахунок абстракції, навіть така нотатка, я б сказав. Дуже цікаво, ви сказали, що там молоді джуни не хочуть додавати нові абстракції. В моєму досвіді було взагалі наоборот, тільки одна людина, яку я знаю, писала все в одному файліку 5000 строк, а всі інші, де я працював, робили стільки абстракцій, абстракція над абстракцією, що комплексіті абстракцій була набагато більш складна, чим бібліотеки, над якими були ці абстракції. От. Тобто інколи і простіше з raw values там, з тих бібліотек працювати. І яка ваша думка на це? Тобто, щоб була якась міра оцих абстракцій? Я зустрічав схожий випадок, але це були такі middle plus розробники, які є. Фредерік Брукс колись сказав про проблему другого проєкту. Чому другий проєкт у людей провалюється, тому що перший проєкт вони роблять багато помилок, а другий проєкт вони коли роблять, вони намагаються зробити все суперправильно. І коли вони намагаються зробити все суперправильно, в цей момент воно все валиться, тому що це виходить, от як ви описали, абстракція на абстракції і так далі. Тому я це спостерігав не у молодших розробників частіше, а у більш досвідчених, які вже провалились один раз до цього. Але в контексті проєктування абстракцій, я згадаю цей coupling and cohesion, як українською, не знаю навіть, cohesion, як українською cohesion? Зв'язність, ну це така... Можна англійською. Cohesion, згуртованість, да, коли у нас в одному, в одній абстракції мають бути речі, які стосуються чогось одного. І коли ми бачимо, що у нас речі згуртовані в одному модулі з різною відповідальністю, це має сенс розділити. Але буває навпаки, коли ми розділили щось на декілька абстракцій,
але насправді воно про одне й те саме, тоді має сенс назад його з'єднати. Тобто ця от кохішен властивість модуля, вона навіть важливіша, ніж каплінг виходить, тому що якщо зробити правильно цю згуртованість, то буде автоматично, практично вирішиться проблема з каплінгом. Дякую. Доброго дня, мене зацікавила тема білдерів, і я хотіла б поцікавитись стосовно того, що вживати, якщо у нас є, наприклад, компонент, це форма, частина її, вона формується в залежності від того, що було обрано і прописано клієнтом в першій частині. Тобто динамічно змінні формули. Як краще під цю формулу використати? Конфіг написати окремий, тобто білдер, чи який теж буде з багатьма іфами, в залежності від попередньо отриманих даних, чи все ж таки якийсь кастомний хук на 300-400 строк, де ці всі іфчики будуть прописані? Ну, от тут, який метод вибрати? Тут залежить, тобто якщо в нас є багато кроків, значить у нас має бути деякий механізм керування кроками. Перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок. Добре, на кожному кроці ми бачимо різні форми, значить ми можемо описати під кожний крок якусь свою схему. Але потім у нас є спільний стейт, можливо, тому що є валідація даних, наприклад, я не знаю, я от фантазую, якщо у нас є спільний стейт, чи стейт одного кроку залежить від іншого, тому ми можемо мати його або спільний, або передавати від одного до іншого. І все це залежить від того, яку проблему ми вирішуємо, і від проєкту, від деталей. Тобто тут можна завжди знайти більше одного рішення, просто треба вже конкретно дивитися, пробувати його використати, дивитися, що не працює, і, можливо, змінювати. Але конфіг для такої форми, це вже буде новий конфіг. Ну, у нас може бути під кожну форму окремий, а потім може бути якась мета-штука. Наприклад, як в мене був Page Builder, він теж всередині там бере конфіг гріда, конфіг ще чогось. Ми можемо, наприклад, мати форми, а потім мати якийсь білдер, степпер, який приймає це як окремі кроки і там керує якимось спільним станом. Тобто тут залежить, але можна просто розділити і... Там є з тої сторони питаннячка? Давайте там дамо слово. Тепер чути. Значить, три з трьох спікерів згадували, що вони пиво пили, це дуже круто. Питання, значить, чому полягає? Я не бачу, хто говорить, де тут. Я от. А, бачу, все. Так. Значить, був цікавий слайд на самому початку з пропорцією складності, комплексності системи до часу її розробки. І от мене зацікавило таке питання, що ніхто не приходить і не каже, що він хоче імплементувати якесь комплексне рішення. Частіше за все. Всі приходять і кажуть, в мене є просте рішення, і от зараз ми тут все зробимо так, як хочемо, та, і все буде дуже класно і кльово. Але в якийсь оцей от момент воно переростає от в цю от всю складність, яка показана на графіку. Та? Отже, питання в чому? Як зрозуміти, що твоя система от переростає в це от незрозуміле дійство, в той legacy код, який був на минулих презентаціях? Та? Як це передбачити і як цьому можна якось протидіяти? Це буде завжди і починається. Тобто, якщо немає структури в коді, то це вже такий сигнал, що щось не так. Наприклад, якщо ми дивимося на код бекенда і бачимо, що у нас немає десь конкретного місця, де валідуються дані, які прийшли з фронтенду, значить, у нас щось не так. Якщо у нас немає структури і реквест-об'єкт проходить там до ORM-ки, від реквест-об'єкт, я маю на увазі HTTP-шний, значить, проблема. І так само на фронтенді. Тобто у нас має бути структура, і ми маємо розуміти, куди ми маємо помістити певну відповідальність. От ми додаємо новий код, він піде сюди, сюди чи сюди. Якщо ми цього не розуміємо, якщо це не видно в коді, скоріш за все, вже щось не так. І треба про це подумати. Крім того, якщо ми код перестаємо розуміти, це вже теж сигнал, що проблема. Але з часом будь-який код, який ми не написали і класно не структурували, він як отакий от на сонці, як шоколадний будиночок, не знаю, він тане. І ми маємо постійно додавати, якось робити зусилля для того, щоб воно
тримало форму. Тому що якщо ми просто зробили суперкласну архітектуру і просто пишемо код по цій архітектурі, то через який час ми накопичимо дуже багато технічного боргу. Просто роблячи це, як ми робили на початку, тому що вже масштаб проєкту змінився, можливо, навіть середовище змінилось, але те, що стає більше і більше фіч, вже просто, скоріш за все, якісь речі, які були, працювали на початку, перестають працювати, це як з цим файлом на 100 строк і 5 тисяч, наприклад. Окей, дякую. Друзі, давайте останнє питання. Дякую за доповідь. Зі свого досвіду ще хотів додати, що, в принципі, коли ти починаєш задумуватися над архітектурою, то все рівно ти прийдеш до соліду. Так вийшло, що в фронтенді ми вже говоримо про солід, але от все рівно, от, скільки я б не говорив про архітектуру, там, чи чув, всі от ці принципи, вони всі є в соліді, якщо ти хочеш ну, більш детально розібратися в архітектурі, то краще почати з соліду. Ну, це моя думка. От цікаво, що ви скажете по цьому принципу. Ну, по цій... Якщо поговорити про Solid, наприклад, от ми поговорили сьогодні про цю от cohesion, і по суті це S, singular, тобто єдина причина зміни коду. Якщо ми кажемо про Solid в цілому, то цього недостатньо, і треба розуміти, наприклад, L, да, там, Liskov Substitution Principle. І це в першу чергу стосується, коли у нас є ієрархія наслідування. Коли у нас немає ієрархії наслідування, ну, типу, ну, воно не працює, але на фронтенді ми не завжди робимо через наслідування, часто у нас є якась композиція. І просто так, це треба. Є Роберт Мартін, чиста архітектура, в нього класно це розписано, і це корисно не тільки бекендерам, фронтендерам, і там півкниги про Solid. І, але це не тільки Solid. Solid — це такий маленький. Треба просто багато інвестувати в це часу, да, читати, да. Дивитись, пробувати. Так, да, я згоден з вами. Ти теж ви казали про наслідувальність від абстракції, то теж це є принцип Solid Dependency Inversion, наприклад. Так, є як Dependency Inversion, Dependency Injection, Inversion of Control, і от є різні оці всі речі, які люди плутають, да? Хоча різні, ну, і ну, так варто розібратися з усім, і Inversion of Control цього нема в соліді, але коли ми пишемо складну систему, механізм Inversion of Control дозволяє нам побудувати фреймворк і однотипну поведінку, і Inversion of Control можна реалізувати там через template метод, чи ну, різними способами, да? І от так розумію. Ну. Дуже дякую, так. Да.